Більше про те, на якому нині етапі розгляд питання про передачу України танків і німецьких, і потенційно американських, а також про те, як реагують США на зміни в українському уряді на тлі корупційних викриттів. Поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із капітолійського пагорба. Остапе, вітаю. Вітаю, Юлі. Сьогодні, так виглядає, відбулося кілька зрушень у питанні надання танків «Леопард-2» Україні. Яка ситуація на цю мить? І коли потенційно можуть оголосити про таку передачу? І скільки саме «Леопардів» могла б отримати Україна? Юлі, ну наразі все, що ми маємо, це поки що повідомлення в ЗМІ. Однак німецькі ЗМІ, зокрема видання «Шпіглі», пише, що канцлер Олаф Шольц таки ухвалив рішення щодо дозволу іншим країнам на поставки німецьких танків «Леопард-2» для України. Йдеться про ініціативу, яку раніше оприлюднила і закликала Польща, Фінляндія туди приєдналася. Також в ЗМІ йдеться, що можуть приєднатися інші країни, зокрема Норвегія, Нідерланди, Іспанія та інші європейські союзники. І крім того, пишуть також журналісти, що окрім дозволу інших країн на експорт таких танків, Німеччина може ухвалити рішення про самостійну поставку також танків «Леопард-2» для України. Щодо кількості, поки що, Юлю, говорити, мабуть, зарано, але принаймні з тих повідомлень, які бачимо в ЗМІ, говорять, що Німеччина розглядає поставку роти таких танків, а коли ми говоримо про цю міжнародну коаліцію з Польщею та іншими країнами, то може йтися навіть до 100 танків «Леопард-2». Щодо часових рамок, знову ж таки, будемо очікувати, однак дані журналістів стверджують те, що таке рішення можуть оприлюднити вже цієї середи, 25 січня, тому будемо дуже уважно стежити за повідомленнями із Берліна з цього приводу. І знову ж таки, слід, думаю, дочекатись офіційних оголошень. Безумовно, Остапе, будемо стежити. А як у Пентагоні коментують повідомлення у пресі, що і Сполучені Штати незабаром можуть передати Абрамси свої американські танки? Лише минулого тижня ми пам'ятаємо, що була низка заяв у Пентагоні про те, чому Білий Дім, чому Пентагон вважає таке озброєння неоптимальним для України на цю мить. Дійсно, Юлі, чули ми від Пентагона багато повідомлень про те, що складно з логістичного боку поставити ці танки для України, чи вони складні в експлуатації та обслуговуванні. І сьогодні, насправді, речник Пентагону Пет Райдер, він сказав, що так, те, що танки «Абрамс» є складними в обслуговуванні, це є фактом сьогодні, залишиться фактом і в майбутньому. Однак Сполучені Штати ніколи не виключали можливості жодних поставок для України, в тому числі жодної військової техніки. Наразі, знову ж таки, маємо ми поки що повідомлення в ЗМІ щодо того, що США розглядають поставку таких танків для України. Це одні з найсучасніших танків, які зараз є. Розглядають декілька десятків, пишуть американські ЗМІ з цього приводу. В Пентагоні сьогодні сказала, відповідаючи на запитання журналістів, що не мають поки що на цю мить нічого проанонсувати, однак запевнила, якщо такі новини будуть, то обов'язково їх повідомлять. Американські ЗМІ вважають, що таке оголошення може бути оприлюднене, Юлю, вже цього тижня, тому знову ж таки уважно стежимо за офіційними повідомленнями. Безумовно, Остапе, хочу поговорити про іншу трошки тему. Одна з важливих тем в Україні – це відставки в уряді Зеленського на тлі скандалу із закупівлями для армії. Як реагують на це США і чи не позначиться це на допомозі Україні? Що кажуть? Юлю, знаєш, бачили сьогодні ми реакцію від декількох американських законодавців на це, питали, зокрема, на брифінгу в Конгресі. Наша колега також Катерина Лісунова мала нагоду сьогодні поспілкуватися з Крисом Мерфі, це сенатор-демократ. Він сказав, що, звісно, антикорупційні зусилля залишаються важливими для України, і коли Україну будуть відбудовувати, каже він, це має бути нова Україна, в якій не буде місця корупції, в якій не буде місця клептократії, і де олігархи не зможуть використовувати чи маніпулювати урядом для якихось власних інтересів. Також прокоментували дуже чітко, насправді, ці новини з України двоє сенаторів, яких ми сьогодні чули вже в ефірі, Річард Брументаль та Лінсі Грем, які щойно повернулися з Києва. Вони наголосили, що наразі відбувається дуже ретельний нагляд за тим, за тією допомогою, яку Сполучені Штати надають Україні, і поки що немає жодних доказів, що ні військова, чи гуманітарна, чи будь-яка інша підтримка використовується якимось неналежним чином. Вони насправді привітали зусилля українського уряду і привітали рішення щодо відставки тих чиновників, яких, можливо, підозрюють у якихось корупційних діях, і кажуть, що це ще раз підтверджує обіцянки українського уряду щодо боротьби з корупцією, щодо того, що такі речі не можуть толеруватися. Думаю, можемо зараз послухати коментарі Річарда Бломенталя, сенатор-демократ, та також Лінсі Грем, сенатор-республіканець, які вони сьогодні дали для журналістів у Конгресі США.
Це дуже важливо, оскільки демонструє те, що президент Зеленський нам сказав, не буде терпимості до шахрайства чи марнотратства. Ці випадки неналежного використання коштів стосуються придбання українцями продовольства чи інших припасів. Це не має стосунку до жодної американської військової техніки. Але що обнадіює, це те, що президент Зеленський продовжує вирішувати питання шахрайства та корупції, як він обіцяв на виборах у 2019 році. Ми надзвичайно впевнені в тому, що наша військова допомога спрямовується туди, куди вона повинна спрямовуватися. І що є підзвітність і прозорість до моїх колег в Палаті представників. Тим, хто вважає, що ми не повинні виписувати необмежений чек, я згоден. А тим, кого хвилює, що відбувається в Україні, поїдьте туди. Не говоріть про це у Вашингтоні. Сядьте в літак, потім в потяг, відпочиньте, пийте багато води, візьміть свої вітаміни, і вам все покажуть. Американські військові сказали нам, що будь-який член Конгресу, який хоче приїхати в належний спосіб, щоб подивитися, що відбувається, може це зробити. Я думаю, що президент Зеленський це вітає теж. Дуже важливі повідомлення пролунали сьогодні від американських законодавців. Остапе, будемо безумовно стежити за тим, як розвивається ситуація із потенційною передачею Україні і німецьких, і, можливо, американських танків. Будемо дивитися завтра. Дякую тобі, Остапе. На прямому зв'язку із Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.